На персональній виставці Віталій Сімчук представив 18 картин, написаних олійними фарбами. Каже, цей абстрактний живопис, створений ним протягом 11 місяців, назвав глибиною не випадково. В цій виставці я розширюю і поглиблюю попереднє дослідження, які я робив в попередніх виставках. Надихався буденністю життя. Я беру всі свої ідеї або задуми з повсякденністю, тобто з тим, з чим я стикаюся в житті. Чому я звернувся саме до абстракції? Тому що абстракція, вона найбільш чуттєва. Тобто можна порівняти з музикою. Музика, вона абстрактна. Ми не бачимо образів, але уявляємо собі, що могло бути на основі наших відчуттів. Серед картин – безсоромні нарциси. На ній – скелі, що відображені у воді. Скали, вони в образі нарцисів. І оскільки вони там вічність дивляться в ці все своє відображення, тому це безсоромні нарциси. Це такий жарт. Я вважаю, що потрібно бути співавтором. Тобто глядач має брати свої асоціації і відштовхуватись від них. Від свого власного досвіду. Тобто я намагаюся не нав'язувати свою точку зору. Це мій заступник. Я директорка Запорізької дитячої художньої школи. Так. І я знаю, як готувалась виставка. Але я не бачила роботи. Тому, коли я прийшла сюди, я дуже вражена цими роботами. І одна з робіт мені дуже сподобалась. Вона саме така охриста. Відчувається земля дуже. І схід сонця. Це мої асоціації. Така вона дуже лаконічна, дуже спокійна. Нам цікавий художник, який розвивається, який робить виставки і який дуже веде активну виставкову діяльність. А в цьому залі вже друга його виставка. Я бачу, як змінилися роботи, як змінилося його бачення. Я бачу, які в нього нові пошуки. Я ще не всі роботи роздивилася, але з першого разу бачу, що це нові роботи. І по-новому він підходить до своєї творчості. Виставка «Глибина» або англійською «Deep» експонуватиметься до 21 жовтня. Вхід вільний. Дар'я Пасічуник, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.